Смертельна аварія. Сьогодні вранці у Бердянському районі пасажирський автобус «Маріуполь-Харків» зіткнувся з легковим автомобілем «Нива». Двоє пасажирів авто загинули на місці. Водія у тяжкому стані доправили до лікарні. Через зіткнення відбувся витік бензину, внаслідок чого «Нива» загорілася. Рятувальники ліквідували пожежу та дістали тіла загиблих з машини. В автобусі на цей момент знаходилось 24 людини. За фактом ДТП ведеться розслідування. За попередньою інформацією, водій легкового автомобіля «Нива» виїхав на зустрічну смугу та скоїв зіткнення з пасажирським автобусом «Мерседес» сполученням «Маріуполь-Харків». Водію та пасажирці автобусу надано медичну допомогу на місці ДТП. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження.